Територію біля вашого будинку погано прибирають або не прибирають взагалі. Талий сніг протікає у ваше помешкання, а ліфт частіше поламаний, ніж працює. І при цьому ви регулярно оплачуєте за ці послуги ЖЕКам. Тоді вам пряма дорога в обласну інспекцію з питань захисту прав споживачів. Скарги на послуги ЖЕКів у весняний період найбільш актуальні, кажуть в інспекції, хоча і скаржаться люди на різне. Найчастіше люди скаржаться на продукти харчування, звичайно ж. Хочеться взагалі людям побажати і попросити їх, аби вони звертали увагу все-таки при покупці продовольчих товарів на етикетку, на терміни придатності, на цінники, тому що ціна на товарі на прилавку може зовсім не відповідати ціні на касі. Тобто з такими також моментами ми стикаємося. Також багато скаржаться на техніку, на придбання побутової техніки. Щодня консультанти обласної інспекції з питань захисту прав споживачів розглядають десятки скарг. З кожним днем все більше людей намагається не мовчати, розповідає Галина Сампара, та не закривати очі на грубі порушення, а реально відстоювати свої права. Припустимо, людина купила неякісне взуття. Тобто, в залежності від сезонності є терміни гарантії на взуття. От, людина приходить, пише скаргу, додає до скарги підтвердження покупки, тобто це є чек. От, і тоді ми вже безпосередньо з підприємцем якось стараємося, скажімо так, вирішити це питання. Тобто, це задоволення цієї скарги може бути з скажімо так, з обміном того взуття на нове або ж повернення коштів. Термін розгляду скарги – до 30 днів. У поодиноких випадках її розглядають до 45 днів. Далі, залежно від того, якого результату прагне споживач, йому або повертають гроші, або ж обмінюють товар. Випадків, коли б скарга була незадоволеною, не буває. У разі, коли інспекція проблему людини не може вирішити, перенаправляє її в інший орган, наприклад, у суд.